Друзі, всім привіт! На зв'язку Max Day, і сьогодні зовсім коротко розповім і поговоримо про частотний діапазон музики, яку ми слухаємо, або Frequency Response in English. Це не одне і те саме, що і потужність зовсім не те. Для прикладу візьмемо, якщо наше вухо, людське вухо, взагалі чує звуки в діапазоні 20 Гц до 20 тисяч Гц, якщо все окей, нема порушень слуху, то візьмемо телефон чи ноутбук, якщо ви слухаєте музику через ці пристрої, то частотний діапазон значно врізаний. Там приблизно в цифрах, це де там від 300 Гц до там 4-5-6 тисяч, не більше. Якщо ви хочете розширити частотний діапазон своєї улюбленої музики, яку ви слухаєте, бажано використовувати наушники. Я не говорю зараз про там наушники, вкладиші, Bluetooth. Вони зручні там для спілкування, дзвінків, але не для музики. Для музики бажано використовувати наушники з дугою, з такими великими амбішурами. І коли ви їх купуєте, там вказано виробником частотний діапазон, який підтримує ці наушники. Ну, наприклад, в моїх, ну, значно там, я б казав, недорогих, дорогих, можливо, для когось середнього класу, частотний діапазон від 5 до 30 тисяч. Це для того, щоб не було перешкод АЧХ, акустично-частотній характеристиці. Добре, далі, якщо ви хочете відчути там якісь вібрації від музики, можливо, що в нас далі, різні там девайси, типу Bluetooth-колонок, ну, вони є великі, звичайно. Але, як правило, частотний діапазон в них від 80 рідше 60 Гц, і там вгорі там 15, 16, 18 тисяч, до 20 це навіть рідко. Але ще така штука, у них проблема з панорамою. Ну, панорама це, тобто, наш стереоефект, який ми відчуваємо, якщо у нас колонки розставлені, як мінімум їх дві в кімнаті, чи там чотири в когось, можливо, там 5.1 системи, хоча для музики достатньо, я вам скажу, стерео 2.0 з головою, не треба всіх оцих затримок. І далі ми, якщо говоримо за колонки, різну там акустику, то бажано мати якісь, якщо навіть це старі колонки, але вони мають бути в гарному стані, там, наприклад, чи музичний центр Hi-Fi, чи там S90, S50, S30, досить таки непогано передають частотний діапазон. І далі, якщо є можливість, звичайно, можна купувати щось подорожче, не хай-фай там класу, а вже студійного класу. І там частотний діапазон значно буде перекривати існуючий, тобто він буде ширший, наприклад, там від 30 або 25 Гц. І вгору аж є такі, я знаю, колонки 30 тисяч Гц, там 45 тисяч і 50 тисяч. Це знову ж таки, щоб була рівномірність АЧХ, було менше перешкод. І, як ви знаєте, домашні улюбленці наші, там собаки, кішки, вони чують верхню межу значно вище, там доходить до 50 тисяч, і завдяки цьому вони чують на велику відстань різні звуки. Що ж, дякую за увагу, коротко так розповів про частотний діапазон. Можливо, в майбутньому запишу якісь такі подібні пізнавальні відео. Пока.